процитую тут комент, дуже цікавий. Тому що я написала Наташі, що типа, подивіться на контент, який ви, до якого ви дотичні. І Наташа Влащенко українську мову використовує тільки для того, щоб сказати одне предложення. Та Таня дотична, я дотична тільки к самой себе. Я хочу сказати, Макс Назаров, Єлена Лукаш і всі остальні, в тому числі і ви, мають право на свою гражданську позицію. Це елементарні речі, якщо у нас демократична країна. І я тут просто щаслива, що Наташі Влащенко перша, хто спала на думку, була Єлена Лукаш. Тому що на прикладі Єлени Лукаш я хочу вам розказати, що таке свобода слова вчергове. Багато разів повторювала, зараз я ще раз повторю. Що таке свобода слова, що таке гражданська позиція і чи має Єлена Лукаш взагалі якийсь стосунок до гражданської позиції? Тому що Єлена Лукаш до громадянської позиції немає. І Наташа тут свідомо підміняє два поняття. Вона просто не в курсі того, що ми дивимося все це з Андрієм і аналізуємо. І у нас є вже нарізки на всі ці теми і так далі. І більше того, вона не розуміє, що... Запрошувати людину для того, щоб та висловила свою позицію – це демократична позиція. А коли ти запрошуєш спікера, який приходить і розповідає, що Майдана не було, на Майдану ти самі себе перестріляли, Росія ні на кого не нападала, Крим ми самі віддали, Донецьк має право на самоопределення, там ніхто взагалі ні в чому не виноват, Україна веде гражданську війну і так далі, і так далі. Оці всі меседжі, запрошувати людину, яка постійно транслює ці меседжі, повторює їх програмно і нічого нового не говорить в ефірі, окрім того шлаку, який я вам тільки що озвучила, то це політика каналу. Це не демократична позиція, це не можливість людині висловитися, це створення певного інформаційного простору для людей, які не в курсі, що таке свобода слова. Україна по всім міжнародним рейтингам. Самая больная, самая вымирающая, самая коррумпированная, самая несчастная и самая бедная страна, которую покидают ее жители. Вы все просрали! Абсолютно! Єлена Лукаш ходить з каналу на канал, це вона на каналі їхній, розповідає, що Україна самая бідна, самая вимираюча, самая больная. Ну, не знаю, порівняно з Оленою Лукаш, не так уже вона і больна, якщо подивитися на діагноз. Тому що Єлена Лукаш спочатку приходить на один канал, а потім йде з тим же текстом на інший канал. І це люди, які роблять цей контент на тих каналах, розповідають і називають свободою слова. Результатом Майдана что стало? Самая нищая, голодная, вымирающая, болеющая во всех мировых рейтингах страна, которую покидают ее граждане. Это результат. Результатом Майдана стало то, что Украина стала самой нищей, самой вымирающей, самой покидаемой страной, своими гражданами, самой несчастной, самой больной. Вот результат этого Майдана. І от Єлена Лукаш ходить по всім каналам і розповідає цей текст. І ви мені скажете, що це свобода слова. Її ніхто не перебуває, з нею ніхто не йде в діалог, її не питають, а про які рейтинги ви говорите, а може ви дасте посилання. Єлені Лукаш дають можливість виходити і срати цим шлакоблоком в голови глядачів, не зупиняючи. Це типа свобода слова. Це демократичне государство дає можливість висказатися всім. Тільки я щось не пам'ятаю, щоб я виходила зі своїми ефірами Рагулів на медведчуцьких каналах і розповідала, як маніпулюють медведчуцькі хвойди. А ми підемо далі, тому що, якщо ви думаєте, що Єлена Лукаш от прийшла якось на канал ZIK там, чи на NewsOne, і її після цього не запрошували, то запрошують. Вона постійний спікер, особливо в важливі моменти, коли, наприклад, річниця Майдану. Від вся Україна постмайданна строїться на трьох міфах. Міф о Святому Майдані Небесної Сотні, миф о отобранном насильно Крыме и миф о Донбассе. Если хотя бы один кирпичик этого мифа сломать и разрушить, рухнет вся идеология постмайданной Украины. И слишком у многих откроются глаза, и слишком перевернется сознание. Поэтому миф о Майдане трогать нельзя, кто тронет, будет наказан. Да, кто тронет миф, будет наказан. Вся Украина постмайданная, только на трех мифах стоит. Так вот, питання в том, что есть громадянская позиция у людини. Є позиція, є навіть можливість помилятися і вірити в те, що земля пласка, і говорити про це, є люди, які відстоюють цю позицію. Але
Якщо у тебе позиція щоразу приходити на канал, відкривати свій хавальник і розповідати, що Україна як країна не сталася, що навколо соросята, що ми саме больні, що ми саме нещасні, що із цієї країни всі уїжджають, що нам придумали цю історію про Майдан, нам придумали про окупацію Криму, нам придумали історію про те, що напала Росія і так далі, і так далі, і це повторюється з регулярністю, то це політика каналу, Наташа. Тож, мені хотілося просто черговий раз вам нагадати про те, що є люди, які виходять і говорять, що демократія в нашій країні – це приглашати Єлену Лукаш, для того, щоб вона мала платформу висказати свою гражданську позицію. Хоча Єлена Лукаш гражданську позицію ніколи насправді не висловлює. А думати, що Єлена Лукаш висловлює гражданську позицію – це… Это логика абсолютного наркомана. Вы понимаете, какая логика? Это логика у власти наркомана. Логика наркомана. Я смотрю на эти конвульсии, мне дурно становится. Это логика абсолютного наркомана. Логика наркомана.